Чверть століття вона повертала ім'я і картини свого батька Георгія Космеаді в Україну. Тепер повернулася й сама. Назавжди полишила німецький Гамбург і оселилася в Рівному. Опять пішла, де все почалося, де все було. Мені було 16 років, як я відсюди уїхала. Біля інсталяції шкільного класу 30-х років минулого століття пані Надія з ностальгією пригадує життя у міжвоєнному Рівному. Тоді її батько викладав малювання у 5 гімназіях міста. І роботи Космеаді та його учнів регулярно експонували у Львові, Кракові, Познані і навіть Парижі. Це була мирна виставка дітських робіт в 37-му в Парижі. І Варшава їх вибрала, як би це Польща. Для нас це було вінчання. У час, коли в Польщі говорили про нього як про талановитого художника і майстерного педагога, для радянської влади Георгій Космеаді був тільки офіцером ворожої царської армії. Відтак перед сім'єю постав вибір – втеча або репресії. Папу б, мабуть, або вбили, або позначили, куди відслали б. Тому що, по-перше, він був сам офіцер, крім того, він був з однієї сім'ї, де дві ще офіцери були. Надія Космеаді досі пам'ятає, як перед від'їздом у січні 40-го року батько зі своїх картин майстрував ящик із подвійним дном і ховав у ньому роботи його найкращих учнів. Дещо із того багажу жінка нині повернула у Рівне. Крім того, перевезла з Німеччини увесь батьківський спадок. Його альбоми, його картини, його записки, письма. Усе це ще поки в коробках, але навіть освітлення і тримачі під стелями вказують, що тут буде окрема зала з присвяченою Космеаді експозицією. Донька художника формуватиме її з Наталією Тарасевич. Жінки товаришують 25 років і разом повертають із забуття ім'я і творчість Георгія Космеаді. Це буде або приватний музей Космеаді, або приватна галерея Космеаді. Але, скоріше всього, можливо, це буде, як звикла говорити Надія Георгіївна, ательє Космеаді, що об'єднує в собі і музей, і галерею. Приміщення розташоване у знаковому для родини Космеаді місці. Цією дорогою пані Надія ходила до школи, навпроти – краєзнавчий музей. Неподалік височів палац Любомирських, де Георгій Космеаді ставив зі своїми учнями вистави. А за діагностичним центром Космеаді жили. І хоча сам будинок не зберігся, жінка усе одно певна – у майже 93 здійснила те, про що мріяла 77 років свого життя. Я додому приїхала, так. І надіюся, як би сказати, трошки ще побитися з дому. Валентина Гордич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».